Помітники Бухарень, фабрик, майстерень, заводська шпана з привокзальних поселень, аборигени вулиць, кварталів і спальників, гроза начальників і комунальників, вантажники з ринків, прибиральники з станцій, корейці, в'єтнамці та африканці. Кожен, хто працює до сьомого поту, давай, пролетар, кінчай роботу! Собаки в космосі, місто Харків. Я знаю, що всі ви тут є політично підкованими, знаєте імена українських політиків, депутатів. І тому в нас буде пісня на таку актуальну, слободенну тему. Вона називається «Ляшко». Серйозний бюджет, у них 3 тисячі літрів.
Але спробуй розподілити усе за бабло всього на пів тисячі рим. Патріотизмна політика – це лімінітан транзит. Національні інтереси політика – підсісти на російський халявний транзит. Знайте всі православні, усі правовірні останні хази. Кожен політик працює лише на себе, тому що в принципі – паразит. Що в Росії є улюблена група Володимира Путіна, це група Любе. От в Харкові є улюблена група Михайла Добкіна, це ми. Він про нас останнім часом активно пише це у Твіттері. Рекомендую. Зайдіть на сторінку, лишіть коментарі, я думаю, йому буде дуже цікаво почути вашу думку. І наступна наша композиція присвячена саме йому. Вона називається «Завод Шевченка». Я працюю на заводі Шевченка. Ми фігачимо різні прибори для раку делівії. У мене тато з Донбасу і мама Чеченка. Такий собі інтернаціонал по маминій лінії. Але ось вже 2 роки я не бачу зарплати. Так і до мене тримають за останню лошару. І тому хочеться звернутися до органів влади. Ребят, ні, ну що я, горбатий? Працювати на шару, а? Єдина біда, що він постійно парить про вихідні ситуації на нашій японці. Стараючись радісно про стабільність та перспективу, про банківські кредити, звикливі податки. І тому хочеться звернути сюди імені трудового колективу. Міша, що за год? Міша, де бабки? Вона більш світла, вона про любов.
жінка з чорним, як земля, волоссям, яку я знаю вже стільки років, живе собі і не приймачить зовсім поміж вогнів і вечірні корки. Та хай тролить, ви ж його бачите. Хай йому буде соромно. Поміж підземних русел, що переплилися, поміж усіх своїх снів і фріків, вона ходить собі на стадіони ринки, побачив курці, телефони, флягу. І я готовий. Ми дуже любимо російський народ, дуже любимо. Щоб вона звернула на мене увагу. Лише буде ближче. Що російському народу подобається жити в предаторському режимі, це його справа. Я вигадую на вітері та розділові знаки і вб'ю всіх старих поетів, які ще щось пишуть, щоб вона забувала те, що могла знати. Ми хочемо бути вільними. Щоб вона дивилася в темряву і слухала тишу. І ми є вільні. Небо за її вікнами буде холодне і зелене. Дощ буде заливати, пам'ять її невичерпну. Хай забуває про все, хай забуває навіть про мене. Лише про мене хай забуває. В останню чергу. Якщо підтримати, то ми дуже вдячні. А якщо тролити, то ні. То, я так вважаю, ті, хто нас називають куклами, дуже хочуть, щоб ми називали їх москалями. Ми українці. Давайте вносимося з міста Харків. Дякую вам. Тримаємося разом. До перемоги. І буде тільки так, і не інакше. Ми великий український народ. Нас дуже багато по всьому світі. Тільки в Канаді проживає 1 250 000 українців. Якщо ви там в Москві не можете самі будувати, то і їздять наші будівники, будівельники з Західної України будувати вашу Москву. Дякуємо, собака в космосі! Дякую. Я думаю, що Путін без підтримки протримується. Давайте привітаємо. Уляна Горбачевська. Слава Україні! Відповідь на Сергієві тексті. Хочу сказати текст, якому понад 1000 років. В цьому тексті дух цього Майдану. Чи спиш, чи чуєш, пане господарю? Вивеж личко на конечко, а за конечко на подвір'ячко. Твоє подвір'я орда забрала, татари взяли, в полон займили. Ох і схопився, перехрестився, та крикнув же він на свої слуги. Служеньки мої вірні, одні вивеніть коня перського, другі винищуть меча гострого. На я пою до орду догоню, своє подвір'я назад оберну, краще збудую. Чи спиш, чи чуєш, пане господарю? Немає його дома десь у садочку. Ось труже луже дрібні стрілоньки, бо це збирає на нові доньку. Як виїхали в чисте поле, скоро це зняне, аж їм конишки поприпадали. Ой, як заздогнали останнє військо, конем потоптали, середнє військо мечем постинали, переднє військо вогнем попалили, своє подвір'я назад відобрали. Чи спиш, чи чуєш, пане господарю? Немає його дома десь у судомору. Ой, судить, лужить, дрібні стрілоньки, ясні шабельки, судоньку радить, як це збирати ворога повороти. Зелена я. Не доходять, що забанити декількох тролів у нас на чаті. Але обов'язково це зробимо. Можете тролити далі, на вас ніхто не зважає. Дуже прошу всіх наших просто ігнорувати їх. Не відповідайте їм, не кажіть нічого. Ігнор, повний ігнор.
того і пишуть, щоб нас зачепити. Через мене татари йдуть. Знаєте, є такий вислів. Кращий спосіб виграти спір – його не починати. Слава Україні! Україна, Європа, сама по собі. Це правильно, дякую. Дякую, друзі. Так, ми очікуємо наших лідерів. Вони мали дуже важливу прес-конференцію. Скоро вони вже будуть тут. Нам, я думаю, є чим зайнятися прекрасні виконавці. Прекрасні люди. Люди прекрасні. Земля Мавказька. Кращого сонця ніде нема. Загруз я по серце у землю ясно. Вона мене нема. І хочеться бути дужим. І хочеться так любити, щоб навіть каміння байдуже схотіло ожити і жити. Ось коли з Росії з любов'ю, це нам дуже подобається. Бо і ми також до неї з любов'ю. Щоб не сказали про вас глядущі їх на землі. Росія велика країна. Василь Семененко. Там дуже класний народ. Ми дуже часто бували в Росії. Дякую, друзі, дякую. Дякую, друзі. Що сказати? Знаєте, коли оці людиноподібні істоти нашим хлопцям казали на колені, чисто, пам'ятаєте, живой. Ну там ще була лексика не українська, не хочу її повторювати. Я собі пригадав такий вірш. Важкий, якщо забуду. Я дуже прошу, даруйте. Якщо ви висловлюєтесь, але то висловлюєтеся чемно. Будьте вічному по відношенню один до одного. Він дивився на мене тупо, очицями повними блекоти. Дарма! Ти, і ви всі. А вам що, подобається та влада, яка зараз є? Вам дуже класно жити в Україні? На світі мільйони таких, як ти. Вам подобається, що за кожний папірець у чиновника треба давати хабаря, бо інакше не можна отримати жодного дозволу на ведення бізнесу, на будь-який крок? Він дивився на мене люто і кривилося від гніву лицаря. Навчаєшся в школі? Сплачую хабаря вчителю. Зараз я забув, бачите, ідеш лікуватися, сплачую хабаря лікарю. Дякую. Хочеш поступити до вишу? Сплачую хабаря вступній комісії. Ні, не всі, звичайно, що хтось може поступити і самостійно. Але більшість людей потерпає від шаленого масштабу корупції, який є зараз в Україні, які за останні 3 роки виросли в рази. Всесвітів різних. Ми – це народу одвічне лоно. Ми – океанна вселюдська сім'я. Ми ж так об'яснили, і лише тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я. Дякую. Дякую, друзі. Ну, ви розумієте, що я... Поки хлопці готуються, я вам трошки порозказую. І ще один вірш в зв'язку з цим. Азірове, батьків... Я трошки перефразовую. Брехали, крали і вибилися з сил. На цвинтарі осквернених ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ одна суцільна рана. Уже від гніву репає земля. І кожного качугу і тирана уже чекає сукана петля. Одурені, зневірені, убиті, встають і йдуть чинити суд. І їх прокльони злі й несамовиті впадуть на душі плісняві і ситі. І загойдають дерева на вітті апостолів злочинства і обут.
Дякую, друзі. І коли я бачу це прекрасне, найкраще море людей із мільйонами очей, я хочу сказати останній короткий віршик перед тим, як дати слово нашим артистам. Закон. На світі законів немало. А я нагадаю один. Щоб море не висихало, потрібно багато краплин. Але в штурмову годину, як море бурунить гнів, потрібна зайва краплина, щоб вийшло воно з берегів. Як зараз. Слава Україні! І я з почуттям глибокого, я би навіть сказав, глибочайшого удовлетворення, як колись казали, пам'ятаєте, в застійні епохи. Вибираю рок-гурт «Очеретяний кіт» Вінниця! Слава Україні! Наша мандрівка, вони зовсім з Вінниці, з села Демидівка, ми їхали сьогодні. Хотілося заспіватися для початку нашу мандрівку електричкою Вінниця-Київ. Так, звуки передньої лінії. Монітори можна їх дати. Вибачайте, трошки барабани зараз налаштуємо. І ми настроїмося. Везе мене з дому додому. Дивлюсь у вікно на осінні пейзажі сумні. І це море, цей простір, вони не потрібні нікому. Хоч може це просто від тому і здається мені. Сусіди мій пляшку дістав, він розказує смаком. Як він воював з москалем за свободу Чечні. Він майже все бреше, але наливай гайдамаком. Ти хоч і далекий, а все ж таки родиш мені. Поміж містом і селом, рудий вечір за вікном. І тому отут в вагоні лиця у людей червоні. Від тюрми до тюрми чать по реках дві юрби. І нікому не вдається вийти там, де заманеться, вийти там. Красуне моя, наша зустріч як постріл в дорозі. Як ми на вагонах, на оті паралельні шляхи. Ми вийшли з тобою і впали у тій верболозі. А
зверху Господь відпускав би всі наші гріхи. Поміж містом і селом, рудий вечір за вікном, і тому тут в вагоні лиця у людей червоні. Від тюрми до тюрми четворейка дві юрми, і нікому не вдається вийти там, де заманеться, вийти там. А болісна звичка покірно робити все так, що обридло вже вкрай. Від дому до дому бездомних везе електричка, від пекла до пекла летить, проминаючи рай. Поміж містом і селом, грудий вечір за вікном, і тому тут в вагоні лиця у людей червоні. Від тюрми до тюрми четворейка дві юрми, і нікому не вдається вийти там, де заманеться, вийти там. Така була мандрівка у Сіретянних котів. На слава Анатолія Секретарєва, його музика. Вінниця вітає Київ, всю Україну. Oh,
товарищи! С вами директор Никита Винниця и вся Винницька область. Дякую. Зустрінемось за кілька хвилин, якщо ви не проти. Вам подобається? Вам подобається? От тим дівчатам гарним у віночках я вас помітив. Ви звідки? З Києва. Чудово, що київські дівчата в таких гарних віночках ходять. Все прекрасно. А чи тут є Харків? Мало харків'ян, треба більше. А чи тут є Долина? Зрозумів, що є. А Херсон? А Полтава? Добре. Спасибі. Коломия, зрозумів, там найбільший банер. Коломия, що там дівчаточка, як пшеничне тісто, всі знають, всі вивчають, досліджують. Дякую, друзі. Народ мій є! Народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощаснуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є! В його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Слава Україні! Скільки в тебе очей? Скільки руки мозолів, скільки крапель в Дніпрі, і у небі зірок. Ти не падав од вітру, з біди не без волів, не насунув на душу ганьби, козирьок. Не шукав я до тебе ні стежки, ні броду, бо від тебе узбіччям ніколи не брів. Я тобою горів, український народе, тільки, може, не надто яскраво горів. Тільки, може, не зміг, як боліт спалахнути, щоб осяяти думкою твій небозвіт, щоб устати, ніби зірка, сіянням окута. Подвигів гордих і незлічених бід. Скромна праця моя, то не чиста окраса, але в тому, їй Богу, не бачу біди. Щось у мене було і від діда Тараса, і від прадіда Сковороди. Ну як можна хотіти таких людей при владі? Ти у грудях моїх, у чолі і в руках! Які віддають накази бити. Упаду я з дорею студентів, мій вічний народ, які вийшли на мирну акцію. На трагічний і довгий чумацький арештовувати шлях. Людей, які слава Україні! Вийшли відстоювати свої законні права. І на цьому в хорошому настрої і з цим підвищує енергію. Ми зараз привітаємо тих, на кого звертає увагу зараз весь світ. І кому зараз найважче, і в кого зараз найбільша відповідальність. Але ми в них віримо, так чи ні? Лідери об'єднаних сил опозиції. Олег Тягнибок! Віталій Кличко! Арсеній Яценюк! У мене немає жодної ненависті ні до кого. Що? І Юрій Луценко! Слава Україні! Я хочу поприветствовать каждого, кто сегодня пришел на Майдан. На Майдан и не хочет сидеть дома, и не хочет ждать, когда в его жизни произойдут изменения. Потому что можно сидеть долго. 22 года независимости мы ждем, что жизнь станет лучше, что пройдут изменения, что наступят реформы. Ничего не проходит. Ничего, вернее, время проходит, ничего не изменяется. Мы все ждали. Все ждали, что подпишется
договор об ассоциации с Европейским Союзом, и мы начнем жить в европейской стране, в которой начнутся реформы. Для того, чтобы был закон. Для того, чтобы судьи принимали решения не за деньги, не по звонку, а по справедливости. Для того, чтобы каждый пенсионер, проработав всю свою жизнь, имел возможность нормально жить на пенсию, которую получает. Для того, чтобы любой молодой человек имел возможность получить нормальное образование, а после этого гарантированное рабочее место с нормальной заработной платой. Для того, чтобы каждый, кто хочет заниматься бизнесом, мог уверенно это делать и не раздавать взятки, не бороться с налоговой, которая выдавливает с него все до копейки, не бороться с проверками, которые ставят перед собой цель только лишь взяточничество, а нормально инвестировать в страну и получать доход, создавать рабочие места. Мы все верили. Эта штука пищит. И у нас эту веру забрали. Забрали, не подписав ассоциацию. Более того, у нас хотят забрать возможность спокойно говорить и высказывать свое мнение. Неужели нельзя выйти и сказать свое мнение, как вышли те студенты, которых разбросали?